Губернатор області Максим Степанов також не залишився осторонь конфлікту навколо літнього театру в міському саду. Голова облдержадміністрації пообіцяв зберегти цю територію від забудови. Він звернеться до міської ради із пропозицією перенести в міський сад «Зелений театр» з парку Шевченка. Останній за декілька років став знаковим майданчиком для творчих студій і різних мистецьких заходів. Проте через істотне підвищення орендної плати за землю наразі перебуває на межі закриття. Я обращусь к Одесскому городскому совету с предложением, чтобы «Зеленый театр», который вот тоже одна из таких болей одесситов, которые так привыкли к нему, привыкли одесситы, к нему привыкли туристы. Я считаю, что существует возможность перенести его в горсад, в это место. Я уверен, что есть возможность предложить компании, которая владеет данным земельным участком, какой-то альтернативный земельный участок,